Сім'я – мала церква. Під таким гаслом минув 17-й фестиваль православного кіно «Покров», що відбувся у Києві. На головні призи конкурсу претендували 68 картин із 11 країн світу. Їх об'єднувала любов Бога, сім'ї та ближнього. Дуже добре, що в наше час на такому фестивалі піднімається тема виховання. От, по-моєму, про Маруда. Мені дуже подобалося. Потім армянський фільм подобався. Потім із Дніпропетровська дитяча студія. Я думаю, що ці фільми, вони як-то приобщать сюди молодь. Вже традиційно на фестиваль завітала родина сербів. Батьки п'ятьох дітей стверджують, духовність лише зміцнює їхні стосунки. Просто без благослова Божого, без благослови церкви сім'ї дуже тяжело. У нас багато приятелів, але серед них багато сімей. Ті, які при церкві зберігаються. А, к сожалению, те, которые не в церкви, но как-то расходятся, люди сходятся, расходятся, и очень печально бывает. Більша частина конкурсних робіт – документальне кіно, творці якого розповідають про вічні цінності. Главное такой критерий, чтобы кино излучало свет, чтобы на душе было тепло, чтобы сердце радовалось, чтобы было желание поблагодарить Бога за то, что есть такие режиссеры, которые умеют снимать кино, есть такие зрители, которые будут смотреть. Гран-при фестивалю отримала картина українського режисера Олександра Запорощенка «Дети Адаме». Вона розповідає про таємниці Афону та важливість діалогу із Богом. Я думаю, что каждый мужчина, который бывал на горе Афон, наверняка он чувствовал это прикосновение, присутствие этого великого человека, который жил также на этой земле, ходил по стопами своими святыми по этой земле. И мне очень хотелось бы поблагодарить этого человека, в честь которого назван этот фестиваль. Хотелось бы поблагодарить искренне, потому что я действительно много раз ощущал на себе присутствие и помощь, великую помощь Пресвятой Владычицы нашей Богородицы. Я благодарю Божию Матерь за эту радость и за возможность передать вам всем тот Афон, который мы увидели, который я увидел и попытался вам его привести. Перше місце отримав фільм про любов між сиротами «Вирватися. Історія кохання» режисерки Ольги Аврикієвої. Друге місце поділили декілька режисерів – грузин Костянтин Серцвадзе з фільмом про життя священнослужителя Гавріїла та естонець Віталій Мазурик з документальним фільмом про перемогу над собою «Промінь надії». Два третіх місця посіли фільми українських режисерів Степана Яреми та монаха Анастасія Корсанюка. Нагороду за найкраще ігрове кіно отримала стрічка режисерки Яни Поляруш із «Дна вершини», яка закрила цьогорічний форум. Ми зробили дві операції, ситуація складна. Ноги не зможуть встановити своїх прежніх функцій. Сила бажання, вона, як цей взрив, може город двигати. Хочеш сказати, я все ще можу. А разве у моєго сина є другий варіант? Організатори фестивалю впевнені, «Покров» ніколи не втратить актуальності, адже головна його тема – любов. Благодаря учасникам нашого фестивалю, які производять фільми, які заставляють думати, чувствувати, сострадати, любити, у нас з'явилися ті, хто несе православну музику, несе православну культуру і утверждає, практикой христианские ценности.